Як нині відбувається процес протезування, на який механізм може розраховувати учасник бойових дій і скільки це коштуватиме? Це і не тільки обговоримо з Віталієм Музиченком, гендиректором Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Пане Віталію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Віталію, власне, ви казали нещодавно, уряд ухвалив зміни, зробивши важливий крок у напрямку протезування. А які головні зміни внесені цим документом? Скажіть нам, будь ласка. Ну, насправді, процес протезування – це достатньо складний, не самодостатній, а пов'язаний безпосередньо з реабілітаційним процесом механізм, який передбачає комплексне вирішення питань людини для того, щоб відновити функціональність. Тобто, мало дати просто виріб, потрібно навчитися ним користуватися, і, як показує практика, чим складніший виріб, чим він функціональніший, тим більше треба часу на його опанування. Тому, власне, система забезпечення протезування, зокрема, військовослужбовців, наших учасників бойових дій, передбачає певну етапність. Перше – це забезпечення достатньо простішим протезом з меншою функціональністю, який дозволяє людині вперше опанувати протез і навчитися використовувати його в повсякденному житті. На цьому етапі первинного протезування відбувається достатньо велика кількість ремонтів або велика кількість зміни куксоприймачів, те, що, власне, було в вашому сюжеті, тому що перших 6-12 місяців традиційно відбувається зміна кукси, зміна моделі поведінки людини, зміна навантаження, і це потребує постійної підгонки і роботи із протезом. Після того, коли закінчується цей строк, для військовослужбовців включається підвищений пакет гарантій, який передбачає, власне, можливість отримання більш функціонального протезу. Але якщо раніше кількість військовослужбовців, які отримували такі протези, була достатньо невеликою, і кількість людей, які отримували травми, важкі травми, з високими ампутаціями, з високим вичленням, була не така велика, то сьогодні ми спостерігаємо трошки іншу картину. І для того, щоб адаптувати систему, якраз і було запропоновано перейти до можливості протезування відразу високофункціональними протезами, там, де, по суті, в нас високі вичленення, високі ампутації. Тобто, по факту, ми говоримо відсутність культі, і це пришвидшує процес можливості отримання високофункціонального протезу. Поки це доступно для протезів верхніх кінцівок, але наразі опрацьовується питання, щоб аналогічно дати можливість і при протезуванні нижніх кінцівках, там, де йде ампутація на рівні 2/3 стегна, або при вичлененні у тазостегновому суглобі, дати можливість хлопцям відразу отримувати високофункціональний протез, оскільки там по факту практично немає культі, тому це можна робити й швидше. Все пов'язано з тим, що кількість хлопців, які отримують важкі складні травми, на жаль, але збільшується, важкість ситуації збільшується, тому ми намагаємося адаптувати систему під потреби наших військових. Пане Віталію, а скільки взагалі коштує такий високофункціональний протез? Чи здатна держава повністю взяти на себе фінансове зобов'язання, щоб постачати військовим ветеранам такі протези? Ну, насправді, держава з вектором своєї політики обрала якраз необхідність забезпечення цієї потреби, тому на цей рік у нас кошти взагалом на забезпечення допоміжними засобами реабілітації збільшені більш ніж на 40%. Порівняно з минулим роком, на наступний рік закладаємо показники бюджету, ще більші показники, для того, щоб якраз і реагувати на зростаючу потребу. Насправді, на сьогоднішній день для військовослужбовців, для учасників бойових дій, як я вже говорив, діє підвищений пакет гарантій від держави. І от якраз, коли ми говоримо про високофункціональний протез на рівні верхніх кінцівок, то це на сьогоднішній день, в залежності від ступеня ампутації, від складності випадку, може бути до 3 мільйонів гривень один виріб. Якщо ми говоримо про нижні кінцівки, то на сьогоднішній день, оскільки там і функціональність порівняно з верхніми кінцівками менша, на сьогоднішній день гранична ціна передбачена в обсязі 1,4 мільйони гривень за один виріб. Тобто це ті кошти, які достатньо вагомо впливають на можливість отримання високофункціонального протезу і відновити функціональні можливості людини в рамках реабілітації і реабілітаційного процесу. А скажіть, будь ласка, чи всі такі високофункціональні протези виготовляються індивідуально? І наскільки це от затягує процес виробництва?
Тут ми можемо констатувати те, що, на жаль, але виробництва складових саме протезів високофункціональних в нашій державі, на жаль, немає. Тобто ми використовуємо вироби, складові вироби кращих світових брендів, але це все-таки імпортні вироби, які передбачають і певні логістичні питання стосовно їх закупівлі, доставку в Україну. А на сьогоднішній день, з урахуванням військового стану, постійних обстрілів, це інколи буває достатньо складна процедура. А от складання уже протезу із цих виробів відбувається індивідуально під потреби конкретної людини. Тобто основне завдання, щоб ще на етапі початкової реабілітації навколо пацієнта, навколо військовослужбовця було сформовано мультидисциплінарну команду, куди вже входить протезист, і вже на етапі от якраз початковому реабілітації вже має бути визначено, які потреби у конкретної людини, де вона проживає, який ступінь мобільності в неї є, чим вона займається, чим планує займатися. І залежно від цього підбирається вже конкретний виріб. Звичайно, він потім індивідуалізується взагалі під потреби конкретної людини в форматі підготовки і механізму, і методики кріплення, і використання методики кріплення, і різних аспектів, які дозволяють реагувати саме от на потреби конкретної людини. Також під потреби тих хлопців, які займаються, професійно займаються спортом, у нас є можливість протезуватися також і спортивними протезами для того, щоб хлопці мали можливість продовжувати займатися тими видами спорту, якими вони займалися. Пане Віталію, ви кажете, що їх виготовляють, складові цих протезів виготовляють за кордоном, а потім уже комплектуючі привозять в Україну. У майбутньому, можливо, взагалі виготовлення на території України повністю від початку до кінця саме такого протезу, чи нам такі технології поки що недоступні? Я думаю, що самостійно наша держава, на жаль, але в найближчій перспективі навряд чи зможе зробити відповідну технологію, тому що це достатньо складно в форматі інженерних досліджень, технологічних рішень і так далі. Але тут ми розглядаємо питання кооперації і перенесення виробничих потужностей власне на територію України для того, щоб зменшити логістичне плече. Зараз ми намагаємося співпрацювати із світовими виробниками для того, щоб заохотити і сприяти їм заходу власне на виробничі процеси безпосередньо в Україні. Складно йде процес, оскільки на сьогоднішній день і фактор безпеки, і фактор військового стану, і бойових дій, звичайно, на це все впливає. А якщо порівнювати високофункціональні протези і звичайні, які головні відмінності і можливості? Ну, звичайно, перш за все, це функціональність. Простіший протез має меншу кількість складових і менш функціональні можливості. Тобто, якщо порівнювати, припустимо, з протезом нижньої кінцівки, то, власне, при первинному протезуванні, при протезуванні більш простішими протезами, це, як правило, гідравлічні або пневматичні компоненти основних вузлів, колінного вузла. Це простіші трошки стопи, які дозволяють реалізувати, скажімо так, базові потреби людини. Якщо ми говоримо при більш високофункціональному протезуванні, то там вже використовуються складні електронні системи, які керуються мікропроцесорами, які мають сторонні джерела енергії для використання і для їх діяльності. Якщо говорити, власне, про верхні кінцівки, то, звичайно, тут ми говоримо про те, що окремі позиції забезпечують відновлення функціональних можливостей десятки функцій. Тобто це не просто там хватальна функція, якщо ми говоримо кисті, а це і ротація, це і використання цілого ряду датчиків. Таких датчиків може бути десятки, і це достатньо функціональні, але і з іншої сторони достатньо складні вироби, для роботи з якими має бути відповідна і кваліфікація, і досвід конкретних протезистів. Скажіть, будь ласка, куди звертатися для протезування військовим і як довго доведеться чекати на протез? Все залежить, звичайно, від рівня ампутації і від підготовки пацієнта, військовослужбовця і готовності його безпосередньо до протезування, тому що на першому етапі при первинному протезуванні, скажімо так, декілька місяців як мінімум потрібно для того, щоб загоїлися основні рани і було належним чином підготовлено
відця до протезування. Якщо ми говоримо про високофункціональне протезування вже на другому етапі, то, як правило, на першому етапі вже знімаються всі питання стосовно можливих варіацій чи ускладнень. І, в принципі, ми говоримо про те, що з урахуванням опанування, навчання протезом, цей термін складає десь близько 2-3 місяців. Дякую вам дуже, пане Віталію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Нагадаю, дякую. Це був Віталій Музиченко, гендиректор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.